Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні спілкуємося з Вікторією Талашкевич, директоркою Гончаренко Центр Кропивницький. Вікторія, вітаю вас у нас. Добрий день. Наші глядачі вас бачили з обох боків, як гості, як ведучі «Непереможного вітера». Сьогодні ви як гості. Розкажіть, будь ласка, як зараз працює Гончаренко Центр? Знаю, що там чимало і переселенців долучається до заходів ваших. Да. Ми перші кілька тижнів війни ми працювали більшою мірою як гуманітарний центр. Зокрема, ми підтримували і досі підтримуємо спільноту, яка готує сухі супи для армії і для біженців. Тобто у нас в Гончаренко-центрі відбувалось фасування цих сухих супів, туди звозили сухі овочі насушені і так далі. Але оскільки ця ініціатива дуже сильно виросла і масштабувалась, то вона приїхала в інше місце, більш просторе. Ми зараз їм допомагаємо організаційно, ресурсно, матеріалами, щоб ці супи були їх багато, щоб вони були класні і так далі. А ми відновили роботу як освітньо-культурний центр. Тобто ми проводимо заходи, і ви праві, дуже багато з цих заходів, власне, проводять от якраз волонтери, переселенці, переселенки за їхньою ініціативою. Тобто вони не тільки долучаються як учасники, але й як організатори, так? Да, фактично це вийшло, знаєте, якось само собою. Тобто почало приїжджати багато моїх друзів і подруг, знайомих з громадського сектору, з неурядового, сфери культури, освіти, які сказали, давайте ми щось проведемо, давайте ми щось організуємо. І потім ми вирішили, що це, власне, і буде наш пріоритет на найближчий час, що у нас переважно будуть виступати в якості лекторів, майстрів, майстринь, саме люди, які переїхали, вимушено переїхали в Кропивницький. Зокрема, там Наталка Бондаренко у нас веде цілу серію заходів для людей поважного віку, це і комп'ютерні курси, це і скандинавська ходьба, це і психологічні зустрічі по суботах, вже такі традиційні. А Марина Кашлакова, вона так само, як і Наталя, вона з Слов'янська, вона веде кожен четвер замальовки, тобто художнє малювання, скетчинг для дорослих, а кожну суботу музичні заходи для дітей. І далі у нас буде ще великий проект, я про нього розкажу, якщо захочете, де будуть лекторами і спікерами виключно переселенки і переселенці за підтримки наших американських колег. Що це за проект буде? Це буде класний проект. Ми сьогодні там починаємо його. Це проект за підтримки жіночого альянсу, який називається WAKE, розшифровується як жіночий альянс за обмін знаннями. Я з ними познайомилась багато років тому, коли вони в Україні проводили тренінги з таких комп'ютерних штук всяких, да, там сучасні технології, в яких повинні брати участь жінки. І зараз, коли почалася війна, вони зі мною сконтактували, у них офіс головний в Сан-Франциско, і кажуть, ми хочемо допомогти. А хочемо допомогти саме біженцям, саме людям, які переїхали. І ми придумали спільний проект. Буде 50 лекцій, може лекції, може майстер-класи, залежно від того, що люди вміють, абсолютно на різну тематику. Тобто, наприклад, сьогодні ми говоримо про фейки в рамках цього проекту нашого. Наступна лекція в четвер буде пов'язана з фізикою. Її буде читати кандидат наук, професор з Харкова, про вісь Землі, як вісь Землі впливає на процеси на нашій планеті. Тобто, якщо у людини, яка приїхала сюди, є якась експертиза в будь-якій сфері, фізика, кулінарія, культура, освіта, мистецтво, все, що завгодно, людина може до нас звернутися і сказати, що я хочу прочитати лекцію. І ми зберемо аудиторію, таким чином познайомивши лектора, лекторку з місцевими людьми, тому що на лекцію може приходити хто завгодно. І ще буде невелика винагорода, гонорар за роботу цієї людини. Так що буде такий проект. Дуже чудово. Я дивлюсь, що теми, на яких ви зосереджуєтеся, вони дуже часто дотичні до інклюзії, тобто до різних категорій населення, так, щоб їх якось підтримати. Можете більше розказати про те, для кого ці всі тренінги, курси і як можна зареєструватись на них? У нас, якщо переважно інклюзія вважається, да, там переважно те, що стосується, звичайно, доступу для людей з вразливих категорій. Але це ж і вік, і стать. Ми скоріше вік і встать, тому що ми, на жаль, чи на щастя, знаходимося на другому поверсі, не завжди люди, які, наприклад, маломобільні, да, з маломобільних груп населення, можуть до нас піднятися. Хоча у нас було навіть кілька дівчаток і хлопців на візочках, які до нас потрапляли за допомогою волонтерів. Але ми стараємося залучати на наші заходи людей різного віку. У нас є окремо заходи для дітей, є окремо заходи для дорослих, але багато заходів, на які ми пишемо, можуть приходити родини з дітьми. Те, що стосується людей старшого віку, от завдяки Наталі Бондаренко, цей напрямок дуже активізувався, і завдяки підтримці от наших партнерів-донорів з Флориди ми змогли купити спортивний інвентар, а ми змогли допомогти
допомогти обладнати комп'ютерні місця, тому що Наталя завдяки своєму там керівництву змогла вивезти ноутбуки з Слов'янська, але до них не було, наприклад, мишок, то ми придбали мишки. І у нас набралась група з 10 людей, які от почали займатися на комп'ютерах, і це справді класно, тому що серед них є як і переселенці, так і місцеві мешканці, а веде от Наталка і Слов'янська. Тому ми стараємося, щоб ця інклюзія була, ми стараємося, щоб у нас був гендерний баланс, хоча це не завжди виходить, якби це не було прикро, особливо в групі старших людей, а жінок завжди набагато більше. Та і, власне кажучи, зараз, коли багато чоловіків на фронті разом із жінками, то на заходи, звичайно, ходить більше жінок. Але ми стараємося їх якось обігріти увагою і зайняти чимось цікавим. Тобто, якщо людина зацікавилася у якомусь з курсів або тренінгів, вона має написати у Гончаренко центр, правильно? Так, да. У нас максимальна кількість соцмереж. Тобто, ми є в Фейсбуці, ми є в Інстаграмі, у нас є канал в Телеграмі. Єдине, що треба бути уважним, тому що у нас 24 Гончаренко центру по Україні. То треба писати там Кропивницький Гончаренко центр, бо там колеги із Черкас, із Хмельницького, з Івано-Франківська пишуть, там до нас написали з Кропивницького. Тобто, люди трошки путають. Тому Кропивницький Гончаренко центр є. Робочий телефон, який працює кожного дня там з 12 до 6. У нас є фізична локація, тобто ми не завжди відчинені, але ми стараємося бути відчиненими там з 12 до 6, до 6 вечора у будні. Тобто, якщо ми зачинені, значить десь адміністратор вийшов, це буває. Тому соцмережі, будь ласка, завжди раді. Таке питання стосується вже більше не роботи Гончаренко центру, а саме вашої особистої діяльності, як жительниці Кіровоградщини і дуже активної такої діячки. До нас почали багато приїжджати, працювати тут наших міжнародних партнерів українських. Скажіть, будь ласка, хто останнім часом до вас звертався, кому допомагала з координацією? Ну, я мала честь там бути на початках того, як у нас починала працювати клініка «Сумка Самарянина». Це міжнародна християнська гуманітарна місія, громадська організація. Я до сих пір допомагаю їм там інформаційно. Тобто зараз можу сказати, що вони от шукають якісь невеликі населені пункти, куди би вони могли виїхати з безкоштовними консультаціями медичними. От, то я їх там зв'язую трошки з громадами. А не так давно у нас була велика і досить така приємна зустріч з міжнародними партнерами, яку організовував Олексій Хмара, як представник організації ACTED. От, і у нас там були і лікарі без кордонів, і там була світова продовольча програма, представники, і там були представники проєктів ЮНІСЕФ в Україні. От, Олексій мене попросив, я там перекладала, тому що частина аудиторії цієї великої – це були іноземці, частина наші. І, на жаль, наші волонтери не знають англійської, на жаль, іноземці не знають української. От, тому доводиться, і це, в принципі, приємно координувати і допомагати. І я знаю, що зараз ACTED, як така французька донорська організація велика, вони зараз будуть підтримувати місцеві громадські організації, волонтерські ініціативи, щоб посилити їхню спроможність надавати усю гуманітарну допомогу, інформаційну допомогу біженцям більш якісно, організовано і комплексно, скажімо так. От. Ну і плюс до всього є великий такий, скажімо, процес взаємодії з нашими міжнародними друзями, які за кордоном. А ми зараз контактуємо з нашими партнерами в Естонії, там є чудова жіноча аналітична організація ІНУТ. От, вони обіцяють теж підтримати невеликі сільські або районні медіа, подивимося, тому що їм зараз складно. Чекаємо від них відповіді. Ми співпрацюємо з донорськими такими з донорськими організаціями у Франції. Зараз нам пообіцяли для спільноти «Годуємо патріотів», про яку я згадувала, підтримати обладнанням для вакуумування сухих супів. І теж ми отримали відповідь від програми ПРООН про підтримку проєкту на цю спільноту для підготовки сухих супів для біженців. Як тільки буде грантова угода, ми про це голосно розповімо, тому що насправді зараз з овочами складніше стає. Старих овочів того сезону менше, нових ще немає, а хлопці і дівчата там і на передовій, і на окупованих територіях, або на звільнених територіях, де немає електрики, де немає газу, їм потрібна смачна і швидка в приготуванні їжі. То у нас багато часу зараз мого займає координація цього процесу. До речі, щодо потреб, окрім ось овочів, про що згадали, можливо, жителі області можуть якось допомогти чимось. Якщо так, то куди їм звертатись і що необхідно? А зараз серед наших пріоритетів, ми про них почули, до речі, і на зустрічі з волонтерами місцевими та міжнародними, це канцтовари для дітей. От якось мені так запало в думку, батьківська рада про це говорила. Ми в Гончаренко-центрі останні 3 тижні збирали дитячі книжки, дитячі іграшки, канцтовари. Ми вже велику частину перед Великоднем передали в Сумку Самарянина, це клініка, це медична, в гуманітарний центр. Сьогодні передамо там 4 коробки і великі іграшки в батьківську раду, яка
роздає це біженцям. Але от саме Батьківська рада говорила про канцтовари. Тому що якщо люди виїжджали і нам щось, якийсь одяг взяли з собою, то канцтовари вони точно не брали, а багато виїжджало з дітками. А я би рекомендувала все-таки місцевим мешканцям, а якщо це Кропивницький, приносити максимально це в гуманітарний центр, який в школі номер 34. З тієї причини, що там найбільше людей приходить. Але ви знаєте, я сьогодні їхала повз армію спасіння, це теж міжнародна християнська організація гуманітарна, яка розташована біля Велмарта на Юрія Коваленка номер 1. Я бачила там просто неймовірну чергу людей, які стояли за допомогою. Тому, в принципі, армія спасіння теж як ще одна така точка. Ну і, звичайно, Червоний Хрест, який в нас розташований на Гоголя 98. По-перше, і ми, коли до нас люди звертаються за гуманітарною допомогою, відправляємо їх туди. І якщо люди хочуть поділитися чимось одягом, постільною білизною, посудом, речами якимись іншими, меблями, от, вони можуть звертатися в ці, як мінімум, три центри. Гуманітарний центр школа 34, армія спасіння Коваленка 1 і Гоголя 98, це Червоний Хрест. Ще велику допомогу надає і завжди збирає, запрошує людей до того, щоб їм приносили, жертвували різні речі. Чи це форум милосердя Володимир Лебедєв? Я думаю, що якщо будь-яка людина введе там благодійний форум милосердя Кропивницький, то вони знайдуть, тому що Володимир і його команда роблять неймовірні справи. Те, що стосується районів, я завжди кажу, там часто дзвонять там із Бобринця, із Новоукраїнки, що вам передати в Кропивницький. Дивіться в себе на місці. В Олександрії, в Знам'янки, в інших містах дуже багато переселенців. Просто треба подивитися, вийти через соцмережі, запитати люди. Там, може, в сусідньому будинку у вас живе родина, ви не знаєте. От. І краще допомагати тим, хто ближче, не пересилати при нинішніх цінах на бензин і перевозки, якісь там невеликі речі, а віддати їх тим, хто цього потребує. І мова ж не тільки про біженців, насправді. Зараз багато родин, які залишилися там без годувальника чи без годувальниці, або потрапили в складніші умови, або до них приїхали 2-3 родини рідних з окупованих територій, то їм теж треба допомога. Так, звичайно, кожен на своєму місці може бути корисним. Правда. Я вам дякую, Вікторія, за ваш вклад у нашу спільну перемогу і за цю цінну інформацію. Так, дякую. Нашим глядачам я нагадаю, що ми в інформаційному марафоні «Непереможний вітер» спілкуємось з кропивничанами і говоримо про те, як живе область Кропивницький у час війни. Залишайтесь з нами.